Зараз ми знаходимося в Бахмуті на редуті блокади торгівлі на крові. Вчора по телебаченню пройшла інформація, що всіх розігнали, блокадники роз'їхалися, залишилось лише 5 чоловік. Але як бачимо, тут люди є. Сьогодні 8 лютого 2017 року. От, ви можете на цих кадрах бачити, скільки тут людей. От. І зараз хочу ще вам показати, що приїхали діючі бійці, які взяли відпустки і приєдналися до блокади. Це броньований автомобіль. От. В кадрах можна побачити. Тобто військові підтримують дану блокаду, місцеві люди тут. Забирайте, разгружаем! Кто на лисичах? Забирайте! Забирайте!